Ми робимо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади листопада 1900 року. 21 листопада, середа. Суперечка серед правих політичних сил у парламенті Данії, Ландтінг, досягає апогею, коли кілька консерваторів описують урядовий проект підвищення податків як неприйнятний. 22 листопада відбулося протистояння між прем'єр-міністром Ганнібалом Сехестедом і графом Фріс-Фрісенборгом, яке мало не призвело до дуелі. 22 листопада, четвер. Німецька колоніальна газета публікує статистику експорту німецьких колоній. Вона закликає до звільнення від митних платежів або надати інші полегшення, щоб допомогти молодим культурам колоній подолати труднощі їхнього початкового розвитку та з часом дати їм змогу конкурувати зі старшими культурами. 23 листопада, п'ятниця. У Румунії засуджено багатьох болгар до в'язниці та штрафів за змову проти короля Карла І. 24 листопада, субота. Палата депутатів Італії в Римі відхиляє пропозицію опозиційних соціалістів різко скоротити військовий бюджет і скоротити кількість армійських корпусів з 12 до 8. 25 листопада, неділя. Відкривається для руху ділянка залізничної лінії протяжністю 140 кілометрів від французького портового міста Джибуті в західній частині Аденської затоки до міста Харар в Абісінії, сьогодні Ефіопія. 26 листопада, понеділок. У Палаті представників Італії в Римі розслідуються причини вбивства короля Умберто І, що було скоєно 29 липня в місті Монц. Прем'єр-міністр Джузеппе Сарако каже, що є неправдою, що уряд проігнорував правила безпеки і що Міністерство закордонних справ мало повідомлення про плановане вбивство короля. Того ж дня, 26 листопада, Палата представників у Римі ухвалила пропозицію опозиційних соціалістів, яка вимагає скасування військово-польових судів у мирний час. Того ж дня, 26 листопада, тимчасовий уряд Китаю, до складу якого входять представники Німеччини, Франції, Великої Британії, Японії, Росії та США, одноголосно вирішує знести міську стіну та засипати рів у місті Тяньцзінь на північному сході Китаю. 27 листопада, вівторок. Пруський підполковник, граф Максиміліан Йорк фон Вартенбург, начальник Генерального штабу Верховного командування армії, пруського фельдмаршала графа Альфреда фон Вальдерзея у Східній Азії, помер у місті Хвайлай у Китаї внаслідок отруєння угарним газом. Того ж дня, 27 листопада, президент США Вільям МакКінлі закликає всіх громадян Сполучених Штатів підтримати заплановане збільшення армії до 100 тисяч осіб. 28 листопада, середа. Райхсграф Георг Герберт цу Мюнстерледенбург князь Дернебурзький через похилий вік покидає посаду німецького посла в Парижі. 29 листопада, четвер. Румунський король Карл І відкрив парламент у Бухаресті. У своїй тронній промові він говорить про напружені відносини з Болгарією і підкреслює, що боротьба з тероризмом є завданням усіх цивілізованих народів. 30 листопада, п'ятниця. Фельдмаршал Фредерік Слей Робертс, британський головнокомандувач у Південній Африці, передає командування начальнику свого штабу Гораціо Герберту Кітченеру.